21 новий підтверджений випадок коронавірусу зафіксували на Миколаївщині. У Березанському районі під час аварії травмувалися 5 людей. Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Станом на 21 вересня у Миколаївській області виявлено 21 новий випадок COVID-19. Всього зареєстровано 2571 хворого. За добу одужала одна людина. За минулу добу захворіло 21 особа в Миколаївській області. З них у місті Миколаєві 17 осіб, у Вознесенському районі 3 і одна особа в Миколаївському районі. Померлих не зареєстровано, одна особа одужала, де мешканець міста Миколаєва знаходився на амбулаторному лікуванні. 21 вересня близько 2 години ночі на трасі М14 біля села Красне Березанського району зіткнулися мікроавтобус «Мерседес-Бенц» з вантажівкою «Рено». Травмувалися 5 людей. В результаті аварії травмувалися 3 жінок і 2 чоловіків віком від 35 до 50 років. Їх доставили до Березанської центральної районної лікарні. 3 чоловіка в тяжкому стані. 3 людини в тяжкому стані, 2 людини в стані середньої тяжкості. У водія перелом голені, закрита травма живота і внутрішньочервна кровотеча. Водія прооперували, зупиняли кровотечу. Він тяжкий, лежить один. У 3 інших переломи нижніх кінцівок, в одного перелом тазу. Подія кваліфікована за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція вказаної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років, позбавлення права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Суспільне Миколаїв готове озвучити позицію учасників події або їхніх представників, якщо вони виявлять таке бажання та звернуться до редакції у будь-який зручний спосіб. У мікрорайоні Тернівка відкрили скейт-парк «Драйв», побудований за гроші громадського бюджету. Як розвиватимуть майданчик – далі у матеріалі наших кореспондентів. 13-річний Іван Татарчук живе у мікрорайоні Тернівка, а кататись на самокаті доводилось їздити у Соляній або уздовж проїжджої частини. Хлопець говорить, добре, що навіть у віддаленому районі будуть подібні майданчики. Можна сказати, це хобі навіть. Можна сказати, що це моє хобі. Прийшов подивитись, що з цього вийде. В принципі, в такому не дуже жвавому місці буде багато людей, і це подобається мені і моїм друзям. У Соляні до скейт-парку кілька разів їздив, але там дуже небезпечно. Він вже багато бачив, можна так сказати. І тут внизу біля автобусної зупинки, біля дороги. Юлія із сином та донькою приїжджає у Тернівку до дідуся. Жінка говорить, раніше з двору не було куди вийти. Ми живемо біля парку Перемоги, і там є, але вже дуже занедбаний, старий вже, бо таких місць дуже мало. Все місто туди приходило, але воно все має термін придатності. Це новий, дуже добре, що в Тернівці тут відкрили, бо тут, мені здається, це дуже добре. Якщо в місті є можливість, так, кудись на якісь кружки ходить, а тут це край міста. На відкриття скейт-парку запросили творчі колективи та спортсменів із показовими виступами. Засновник першої ролер-школи у Миколаєві Костянтин Сухоруков говорить, покриття на майданчику якісне, а кататись всім охочим радить у спеціальному спорядженні. Не можна на звичайних велосипедах, спеціально обладнані велосипеди, ролики та самокати. Плюс раніше було тільки під наглядом діти до 18 років, а головне – захист. Ми також у наколінках катаємось, повний захист. Авторка проєкту Олена Малінчик розповідає, ідея створити зону відпочинку у Тернівці виникла кілька років тому, втім не виходило. Дізнавшись про програму «Громадський бюджет», вирішили спробувати та виграли гроші на великий проєкт – 1 мільйон гривень. Подали проєкти, про які мріяли підлітки, дітки Тернівки. Вони активно приймали участь в написанні, в підборі елементів. Ми з ними продумували, що саме вони хочуть. Місця, де вони збиралися, звичайно ж, на той момент не було взагалі ніякого. Або це була дорога, або вулиця, асфальт, там, де в нас є в Тернівці асфальт.
На чиєму балансі буде новий скейт-парк, доки не вирішили, говорить голова адміністрації центрального району Олександр Береза. Будемо вирішувати. Поки що, як виконавці робіт, він якби у нас є гарантійний строк. Підрядна організація нам його заявила там 3 роки, і окремо є ще термін на елементи. І ми поки будемо слідкувати за тим, щоб гарантійні вимоги дотримувались. Да? А там далі вирішимо, чи це буде баланс. В будь-якому разі, я думаю, що, звісно, цей баланс буде міський. На цьогорічний громадський бюджет Олена Малінчик подавала 2 проєкти – «Великий» і «Малий». Обидва набрали необхідну для перемоги кількість голосів. На наступний рік реалізувати це канатний майданчик і доріжки, які вже зводили б такий, як в комплекс, спортивну зону. І щоб далі ми могли вже планувати інші, і дитячий майданчик хочемо розширити, додати елементів, і створити альтанки, спокійну зону, де бабусі, дідусі могли б привезти онуків і пограти спокійно в доміно, в шахи. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. О 19:00 дивіться програму «Сьогодні головне». До зустрічі у прямому ефірі.